Помер Георгій Данелія, режисер, відомий за фільмами «Мімино», «Кінзадза», «Афоня» та багатьох інших. Йому було 88. Данелія потрапив у лікарню ще у лютому із запаленням легенів і весь цей час перебував у стані штучної коми. Широку популярність режисер здобув наприкінці 60-х після виходу комедії «Як рукою по Москві». За свою кар'єру Данелія зняв декілька десятків фільмів та написав сценарій до фільму «Джентльмени удачі».